Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму парфумерному каналі у цьому новому 2023 році. Ну і, звичайно, розпочати рік на каналі хочеться якимись новорічними резолюціями. І, до речі, в нашому чаті в Ukrainian Fragrance Community був дуже цікавий інтерактив, знову ж таки, від нашої Ксюші, яка просто майстриня в цьому. Отже, цей інтерактив потім був перетворений у тег на Ютубі, мені дуже теж сподобалося і теж захотілося відповісти на всі питання цього тегу. Отже, тег від Ксюші, приєднуюсь і буду зараз відповідати на питання. Після відповіді на кожне питання все-таки буду, мабуть, вимикати запис і вмикати знову, бо мені потім набагато легше так проставляти тайм-коди шматочками. Ну і тут у мене ось є питання, тому теж буду сюди дивитися і зачитувати питання. Так, і де воно зараз? Ось. Отже, перше питання тегу. Використати, іншими словами, сумнозвісний Project Pen. Що плануєте завершити, допити самостійно у категоріях від Леванти, штуки та флакони, штуки і назви? Ну що, в мене насправді колекція порівняно з іншими дуже мінімалістична на сьогоднішній день. І немає чогось такого, щоб мені прям хотілося от уже використати, щоб мені вже там якось муляло або набридло. Тобто є парфуми, які в мене вже досить давно, вони закінчуються, і очевидно, якби в мене була мета їх закінчити, я б це зробила, але такого чогось нема. Є, наприклад, в мене Black Opium, якого вже залишилось небагато, але нема в мене мети його закінчити. Незважаючи на те, що я планую придивлятись до їхнього нового фланкеру Le Parfum, і також досить давно в мене вже є флакон Coco Mademoiselle Chanel, він також закінчується, його можна було вже допити, добити, використати, але знову ж таки нема в мене такої мети, парфум мені подобається, просто зараз я дійсно тестую дуже багато нового, пробую багато нового, в мене багато нових якихось бажань. Але цей парфум ніжно люблю, це по-перше, а по-друге, я останнім часом читаю дуже багато якихось негативних відгуків на якби якихось польськомовних сайтах, також навіть відгуків в магазинах Sephora польськомовних чи там Douglas, багато хто скаржиться на те, що нові мадмуазельки якісь нестійкі, не шлейфові, злітають за 2 години. Якось мене це настільки лякає, що я прям почала, бачу, берегти свою цю Coco Mademoiselle і досить рідко нею користуюся, тому, можливо, і не використаю навіть її у цьому році. Що ж стосується від Левантів, то тут вже інша справа. Я постійно користуюся усіма від Левантиками та пробниками, які купую. Ті, які мені дуже подобаються, вони в мене просто дуже швидко взагалі десь діваються, випшикуються. Були навіть такі, що я вже задублювала, в основному це парфуми якісь дорогі, які я не можу собі дозволити купити, але аромат мені подобається. Ну і, звичайно, ті, які мені не подобаються, я роздаровую, віддаю. Якщо ж нікому не подобаються, ну все одно я не буду ними користуватися, я просто якось позбавлюся. Як найчастіше це там залишається, не знаю, якийсь мілілітр чи півмілілітра парфуму після тестувань на блотерах, на шкірі і так далі. Ну тому ну просто я розстаюся тоді з цими парфумами. Тим більше, що якщо це не скляні пробники, то вони там псуються в таких пластикових відливантиках. Отже, скільки це в штуках, мені сказати дуже важко, тому що ситуація з відливантами і пробниками, мабуть, в мене змінюється щоденно. Щось я докуповую, щось замовляю, щось викидаю, щось віддаю, використовую. Одним словом, планую в цьому році, як і в минулому, активно знайомитися з новою парфумерією і використовувати від Леванти і пробники. Так, я вже майже забула про те, що треба на паузу ставити після питань. Отже, друге питання. Продати, подарувати, виконати, що дошкуляє однією своєю присутністю в колекції. За якими критеріями та чому?
Є в мене один парфум, який мені колись подарували, але він мені зовсім не заходить, і це знову ж таки шанс класичний від Шанель. Він мені чомусь не подобається, він мені здається якимсь різким, чоловічим, не знаю, що мені в ньому не так, але я пробувала користуватись ним кілька разів, і все-таки він мені не подобається. Куди його прилаштувати, мені якось немає куди, продати теж. Я зрозуміла, що я, мабуть, не доросла ще до того, щоб продавати парфуми, не вмію, я не знаю, як це робиться. Якісь там слабкі проби були, але щось не вмію я ні ціну визначити на парфум, нічого. Отже, будемо ще рости в цьому плані. Також я хотіла позбавитись Soleil Blanc Tom Ford парфумована вода. Я собі купила цей парфум на знижках в Дугласі влітку з такою, знаєте, ця хом'як в мене спрацював, були такі класні знижки на Tom Ford, це так рідко. І я схопила тоді два, і туалетку, і парфумовану воду. Пошкодувала, тому що туалетка мені дуже прям зайшла, а от парфумована вода от ні, прям зовсім ні. І вона в мене так ціле літо і пролежала, щось я там осінню спробувала, теж ні. І я дійсно дуже хотіла позбавитись цього парфуму, якось його все-таки продати, можливо, коли буду в Україні. Аж поки не приїхала моя мама, їй дуже сподобався цей парфум. І мені якось було, ну, я хотіла зробити їй подарунок на Новий рік, але віддати вже розпакований парфум теж якось так не комільфо. Тому мамі я придбала в подарунок під ялинку тревел-версію цього парфуму. І з мами був такий красивий шлейф навіть зараз взимку. Мені так сподобалося, що я все-таки вирішила і цей парфум ще залишити і підійти до нього знову ж таки влітку, коли потепліє, можливо. Ну, от побачимо. Так, ну і тут у мене шпаргалка, все, більше в мене немає нічого такого, чого б мені прям дуже кортіло позбутися, чи продати, чи викинути, чи там будь-що. Третє питання, дуже класне. Купити або отримати в подарунок. Вкрасти і відбити у когось не підходить. Перелік, який має реальність втілитись у життя, від 70% і вище. Я так розумію, це прям парфуми, які я вже от маю намір купити. Мені здається, що я вже прям готова на весну щось купувати. І літо, от хочеться мені вже таких парфумів, я помічаю. І мені здається, що я вже майже готова заінвестувати в два парфуми від Byredo. І хоча це зовсім не мій бренд, мені зовсім не підходить мускус в Byredo, їхній оцей специфічний. Тим не менше, мені дуже подобається Балдефрік і також La Tulipe. Мені здається, весною це буде дуже гарно. Балдефрік у мене був від Леванті, він мені подобався, тому можна сказати, що я от майже готова придбати ці парфуми і швидше, майже впевнена, якщо я їх буду купувати, то це будуть тревел-версії і той аромат. Також я думаю, що можливо, я собі ще накуплю пробників Sunshine Amouage. Мені дуже подобається цей аромат, але це дуже дорогий парфум. Немає якихось тревел-версій його. Я не готова придбати флакон на сьогоднішній день. І тому, можливо, щоб просто себе порадувати, попшикати з цим ароматом, а не заради колекції, я піду на щось от таке, ніби накуплю собі цих пробників. Ну, це ж теж можна, правда? І це має реальність втілитись у життя процентів на 90, мабуть. Що ще? Мені здається, що я майже готова придбати знову ж таки у тревел-версії Maison Crivelli Hibiscus Mahajad. Мені подобається цей парфум, і як я зроблю до нього ще кілька підходів, якщо все нормально, то я би його прям собі от на весну і літо придбала. І крім того, ну, що ще таке? А, ще є класний парфум на весну-літо, і
є така можливість процентів 70, не більше, але 70 є. Це Fleur d'Olive від Casamorati Xerjoff. Це якщо вже прям, знову ж таки, я до нього зроблю ще підходи, коли потепліє, але подобається мені, як він звучить, і щось таке цікаве, мені воно здається чимось цікавим, свіжим, класним. Тому є така можливість, що я от його собі придбаю, як такий прям літній парфум, відпускний якийсь, можливо, щось таке. Решта, це в мене все змінюється, мені то нічого не хочеться, то все подобається, там все складно. Прям дуже складно. Отже, четверте питання. Дослідити бренд, напрям, лінійку парфумів, роботи парфумера, аромати з певною нотою, парфуми з конкретною країною за походженням і т.д. і т.п. Ой, ну це теж дуже класне питання. Я забула паузу зробити, так що буде два в одному, мабуть, на таймері. Так, ну от іде весна, мені хочеться досліджувати якісь аромати там з нотами, не знаю, акації, мімози, квітів весняних. Крім того, от хочеться мені більше Maison Crivelli дослідити як бренд, також бренд BTK, з яким я зовсім не знайома. Також я зрозуміла, що я нічого не знаю про Монталі, а їх так багато, а треба хоч би з чимось познайомитись. До речі, мені тут дівчата, ви тут теж мені радили і бренди, і парфуми, які мені теж треба всі затестувати. Недавно мені хтось з вас теж радив якийсь ванільний Монталь, теж мені його треба спробувати. Ще мені дуже цікаво зараз познайомитись з брендом Kayali, мені здається, від Huda Beauty. І я його ніде не можу знайти, щоб потестувати, маю намір купувати сет пробників цього бренду. Якщо хтось знайомий, особливо з ванільними там їхніми парфумами, дайте знати, будь ласка, напишіть, як не взагалі зі стійкістю, з якістю. Мені прям дуже-дуже цікаво. І флакони мені їхні подобаються. Ще хочу познайомитись якось так детально і серйозно з Мікалєв. І особливо мене цікавить там у них парфум Ілан Гінґолд. Якось мені стало цікаво також протестувати різні парфуми з нотами Ілангі-Лангу, Франчіпані, щось в цьому напрямку, тож буду щось таке шукати. І що ще? Ну що ще? Звичайно, чекаю на всі ці новинки від Parfums de Marly, від того самого Тома Форда. Хочеться затестувати. А, до речі, ще чекаю і дуже хочу затестувати новенький Miss Dior Blooming Bouquet з цим новим бантиком. Мені здається, що його теж могли трішечки змінити, по-перше. Мені завжди дуже подобався цей парфум, у мене було кілька разів, я його дублила. Єдине, що мене там, звичайно, завжди от просто бісило і так розчаровувало, це те, що він був нестійким і не шлейфовим. Якщо там підкрутили ще йому шлейфовість і стійкість, то це вогонь. Я вже його тоді точно собі куплю. Це вже 100% навіть. Так, це я якось від теми так відійшла. Paris Monte Carlo. Прям теж мені дуже хочеться спробувати, от багато там є також і якийсь парфум з Ілангом, з Османтусом у них є, із какао. Ну, одним словом, хочу познайомитися з цим брендом, швидше за все теж буду якісь сети пробників замовляти. The Different Company мене також зацікавив, в мене там з'явилися навіть такі бажаночки, можна сказати, хотілочки. Ну, що ще? Так, більше не знаю. От це таке, що точно хочу тестувати, пробувати найближчим часом, мабуть. П'яте. Бонус-категорія із розряду «Страшно навіть про таке мріяти, але я б хотіла». О! Ну, страшно мені навіть про таке мріяти, але я б дуже хотіла собі, звичайно, отой славнозвісний Sunshine від Amouage. Це прям мрія. Це якийсь шикарний османтус, просто отакий, який мені подобається. Є для мене там все саме красиве і класне. Я тут про нього розпиналася в своєму відео про Amouage. Так само я там розпиналася і ніжно люблю досі Crimson Rocks.
А ще дуже, звичайно, чекаю на їхню новинку, хочу її протестувати, але боюсь, бо це буде наступний амуаж, який я буду шалено хотіти. І це їхній гайданс, який зробив, до речі, Квентін Біш. Ну, мрію, мрію я про ці парфуми, а може колись все-таки мрії, мрії ж збуваються, правда? Також, от мені б хотілося дуже-дуже такий набір от таких невеличких флаконів від Dior. Вони роблять такі сети з їхньої бутікової лінійки. Вони так красиво запаковані, от так класно. Дуже-дуже б я їх хотіла. І це, напевно, щось, що я не збираюсь собі купувати. Нема в мене ні такої можливості, ні все-таки, ну, я не тестувала цих парфумів, нема в мене можливості їх потестувати, тому купити щось таке страшно, навіть не задумуюсь над цим, але якби таке от з'явилося, як подарунок чи щось таке, о Боже, я була б дуже рада. Діор – це точно мій парфумерний дім, в тому плані, що там, мабуть, немає парфумів, які мені не подобаються. Мені там подобається все. Раніше чи пізніше мені заходять, мабуть, всі їхні аромати, мені подобається їхня ДНК, як вони сидять на мені. Це для мене от ідеальні парфуми, серйозно. Тому я так підозрюю, що мені б там, можливо, більшість тих парфумів і сподобалися. Тому да, від такого подарунку я б не відмовилася. Тому мріємо, мріємо далі. І ще мені дуже подобається з парфум з Демерлі Сафанат. Дуже-дуже гарний парфум. Єдине, що от знову ж таки, він недостатньо такий стійкий, як на мене, і недостатньо шлейфовий. Тому це мене так якби трішки зупиняє. І, мабуть, ну це дорого купувати такий великий флакон, особливо коли технічні характеристики мені не дуже до вподоби, але сам аромат дуже красивий. Все мені в ньому подобається, як він звучить. І ну, тому теж буду мріяти, а може десь будуть якісь розпродажі, акції, або я його десь таки знайду в тревел-версії. Якщо в тревел-версії я б його знайшла, я б його собі придбала от прям точно. Останнє питання цього тегу теж дуже класне від Ксюші. Категорія «А тобі слабо? Хочете спробувати свої сили у?» Ой, такого дуже багато. Перше, що хочу тут згадати, це навіть не те, чого я не пробувала, а те, що я вже пробувала зробити і не довела справу до кінця минулого року. Я пробувала отримувати водійські права. Я чесно відходила майже всі 30 необхідних годин водіння, практики. Я чесно намагалася вчити теорію польською мовою. Це було досить складно. Особливо ту частину, де треба вчити, як влаштоване авто всередині, тому що тут частина екзамену це також питання, коли тобі відкривають багажник, і ти там тобі щось показують, ти маєш це називати, або навпаки, тобі там кажуть, де там карбюратор, а ти маєш його показати. Або розкажіть, як ви будете міняти машинне масло. Ну, щось ось таке. Мені це було дуже складно, нудно. Я засинала над тією книжкою. Там така книжка з теорії, і це все я мучилася. І от коли вже мала йти на екзамени, здавати, в Україні почалася війна, мені стало зовсім не до того. Потім минув якийсь час, мені вже не хотілося до цього повертатися. Потім я якось розлінилася, ну, одним словом, закинула цю ідею. І от останнім часом я подумки постійно повертаюся до цього, картаю себе за те, що я не довела справу до кінця. І вважаю, що маю це все-таки зробити цього року, щоб перестати себе оце мучити цим питанням. Друге,
Це мені б дуже хотілося, знову ж таки, якісь свої професійні авторські ідеї, які стосуються мого професійного розвитку, втілювати у життя, а не просто їх обдумувати безкінечно. Тобто хочеться перестати бути такою перфекціоністкою, занудою, а намагатися пробувати щось робити, навіть якщо це не буде ідеально спочатку. Тобто це така ще одна резолюція на 2023 рік. Також мені б хотілося спробувати якісь нові активності, якісь нові речі. Наприклад, я ніколи не грала в теніс, а дуже часто я себе ловлю на думці, що я б хотіла навчитись там грати в теніс, або там мені б хотілося частіше, не знаю, ходити плавати, але я цього не роблю, бо знову ж таки то часу немає, то ще щось. Минулого року ми всі побачили, друзі, що все життя може перевернутися просто в лічені дні. І тому мені здається, що все-таки по можливості потрібно щось от змінювати, ну мені особисто, як я бачу, для того, щоб менше думати, менше аналізувати, рефлексувати, а більше щось робити, більше пробувати і не боятися робити те, що хочеться. І тепер нарешті те, що стосується мого хобі, парфумерії. Я бачу, що знову ж таки я недостатньо активно займаюся своїм інстаграмом, який я завела другу свою сторінку, не особисто, а спеціально для парфумерії. Я майже там нічого не запощую, нічого не роблю. Мені б хотілося більше часу цьому приділяти, якось більше цим займатися. Ну і, звісно, більше знімати для Ютубу, бо мені це дуже подобається. Мені подобається, що я отримую від вас коментарі, значить, мене хтось дивиться, комусь це цікаво. І це дуже класно, тому що небагато насправді таких людей, які дійсно люблять говорити про парфумерію. В основному люди мають там один, два, кілька парфумів, але не будуть про це аж там стільки дивитись, чи слухати, чи говорити. Тому я розумію, що тут якби мене дивляться мої однодумці, люди, яким це цікаво. Тому мені б хотілося більше все-таки знаходити часу для того, щоб розвивати свій канал, для того, щоб знімати більше цікавого контенту і робити це регулярніше та частіше. Оце моя основна теж резолюція, що стосується мого парфумерного захоплення. На цьому все. Я буду дуже вдячна за всі ваші коментарі. Напишіть мені, будь ласка, чи є у вас якісь резолюції, якісь речі, які ви плануєте зробити чи спробувати робити у цьому році. Також, будь ласка, напишіть, чи є у вас вже якийсь виш-ліст парфумів на цей рік, а можливо є щось, що ви чекаєте, якісь новинки щось спробувати. Буду вдячна за всі ваші коментарі, дуже буду вдячна за лайки, якщо вам сподобалось це відео. Якщо ви ще не підписані на мене, то, будь ласка, підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Сподіваюся, що я оце не просто так проговорила і тепер буду знімати відео ще частіше, тому сподіваюся, що дуже скоро ми знову зустрінемося з вами тут на моєму каналі і будемо говорити, звичайно, про парфуми. Всім бажаю гарного дня, бережіть себе, бувайте, па-па!